Всім привіт! Мене звуть Євген. Сьогодні будемо тестувати потужні LED-лампочки аж в 7-му цоколі. Ніхуя собі, блядь. І так, поїхали. А це пам'ятник свині. Зацікавлені люди підігнали мені ось такий комплект світлодіодних ламп у аж 7-му цоколі. Це у нас Міші 75 Вт, це у нас AMS Ultimate 75 Вт, там десь було написано так. DriveX 70 Вт. Дві лампи Infolight, вони відрізняються, але коробка однакова, тому я їх отак от положив. От. І Xiaomi канбасівські лампи, які реально працюють, 45 Вт. DriveX і Decker, це по суті одні і ті ж самі лампи. Я вже колись робив там порівняння. Decker дуже багато став, аж 11 цоколь, в принципі, лампи ходять нормально. І так, займемося зважуванням спочатку. Міші лампа разом з драйвером важить 92 Вт. 75 Вт. AMS Ultimate 70. Так, тепер ми маємо якесь уявлення про вагу всіх цих ламп. Найважчий у нас AMS Ultimate. Що ми будемо робити? Я їх не буду нікуди ні в фари вставляти, ні в рефлектори, тому що цей обзор займе мільйон років. Для чого цей обзор сьогодні? Сьогодні ми виявимо, які лампи із цих брешуть. Тобто написано 75 Вт, наприклад, а вона там через 5 хвилин буде там 50 Вт. Це мерзость. Так, перша лампа у нас Міші. А це пам'ятник свині. Типу 75 Вт. Фокус. 75 Вт. Підключаюсь. Так, плюс-мінус у нас тут має значення. Все, залишаю ось так. І так, дивимось на ваттметр. На холодну споживає вона 84 Вт. Чекаємо пару хвилин і міряємо температуру. І ефективність. І так, як ви можете бачити, потужність у нас скаче, дуже дивно. Напруга у нас тримається нормально. Ніколи в мене ще такого не було. І все. І реально, якщо дивитись на лампочку, то у неї скаче яскравість. Відео це не передає. На жаль. Нічого може не вийти. Ну, ось така потужність у нас. Пройшло не більше 2 хвилин, я думаю. Так, ну що ж, беру тепловізор, міряємо температуру чіпа. Споживання у нас 67 Вт. Дивимось температуру. Температура чіпа у нас 116-115 градусів. Це в гаражі зараз плюс 13 градусів. Тобто ви розумієте, що якщо фари розмістити, так, тут у нас 118 з другої сторони. Так, ну в принципі, зрозуміло, 110, 117, 115 градусів на холодну, ну можна сказати, от у нас споживає тут 66, 65 Вт, там падає щось до 58, тобто якось воно дуже дивно регулює потужність. От за струмом можна дивитися, 5 ампер, 4,38, 5,2, 4,9, 4,4, ну там скаче струм капець. Лампа нестабільно працює.
Вона стоїть радіатором на стіл, тобто трошки якби прикритий, але зовнішня температура плюс 13 градусів. От 115 градусів нагрілась вона. Зараз її візьму руками трошки. Ось так розверну. – 107, 108. – 109 градусів. Трошки впала температура. Температура радіатора у нас 54 градуси, 55. Так, все, з цією лампою зрозуміло, хоча ось дивіться, 47 Вт у нас впала потужність, 46. Таки вона стабілізувалася. І у нас вона споживає 45 Вт. І все. Підключаю лампу AMS Ultimate. Ось такий потужний драйвер тут. Потужний кулер, це сама здорова лампа. Чіп на 6 кристалів. На міші, кстати, ось таке у нас тут. 6 кристалів, але більш дрібні. Теж типа 2 теплові трубочки там є у нас. Підключаю AMS Ultimate. Дуже яскраво. Тобто радіатор я якби прикрив, щоб лампа швидше нагрілася. Ну, ми міряємо просад. 109 Вт на холодну. Це щось неймовірне. Скарб. Мені вже страшно за цю лампочку. Спад у нас до 63 Вт і продовжує падати. Я, мабуть, якось відкрию трошки кулер. Якось треба мені перегрупувати оцю штуку, щоб якось хоч свіже повітря туди попадало. Так, лампа AMS Ultimate. Потужність у нас зараз 90 Вт. Дивимось температуру чіпа. Лампа лягла набік у нас. Кулер відкритий повністю. І, як ви можете бачити, температура там просто зашквар. 153 градуса. Зараз мені лінолеум ще поплавить. Це щось нереальне. Пора освободить твой разум. Я не знаю, ну якби. Давайте закрию кулер, подивимось, буде воно зменшувати потужність чи ні. Там от червоний плюсик бігає, максимум на екрані якби. 130 градусів зараз. Тобто якщо ми кулер закрили рукою, то у нас падає потужність на лампі. І при цьому падає добра температура на діодах. Це ж не 145 градусів чи 150. І от у нас вже споживання 58 Вт. Тобто можемо представити собі закриту фару, в якій нагрілось повітря там, до 40 градусів, до 50. А в мене зараз там плюс 15. Там я кондиціонерчик включив трошки. І от температура у нас продовжує падати. Тут у нас 138 градусів, в принципі. З іншої сторони 123 градуси. Чому так? Дуже дивно. І потужність у нас 57 Вт. Тобто, якщо зараз я кулер відкрию, набік поставлю так лампу, то потужність буде у нас зростати. Бачите, одразу поповзла вгору. 75, 78,
Але у нас температура чіпа зростає дуже сильно. І діоди в такому режимі, ну, я не знаю, довго вони працювати не будуть. Можливо, я помиляюсь. Якщо у когось вона хоча б 2-3 роки відпрацювала, дайте знати. Напишіть в коментарях, мені просто цікаво. А ми переходимо до наступної лампи. Так, наступна лампа у нашому обзорі. Це лампи Dravix AL08. А це пам'ятник свині. Закрию кулер, тому що це буде реальний показник. І всі інші лампи буду також робити, щоб у нас лампа стояла з закритим кулером, тоді ми будемо розуміти, як працює терморегулювання. Ну от, на холодну вона, можна сказати, споживає 88 Вт. Зараз буде зростати температура на світлодіодах. І будемо дивитися тепловізором. Так, міряємо лампу Dravix. Потужність у нас зараз 52-51 Вт. Ось наша лампочка. І міряємо температуру її чіпа. От 143 градуса у нас чіп вже нагрівся. Трошки подивимось, як змінюється температура. Ну, як бачите, 133 градуса у нас температура. З другої сторони подивимось. 126, 7, 8 лампа сліпе. 126 Вт. Градусів. Так, при цьому у нас потужність лампи 36-37 Вт. Давайте відкрию трошки радіатор. 162 градуси у нас температура чіпа. Лампи Drive X на 78 Вт. На 70 Вт. 162 градуси. Дивіться, кулер відкритий. Тобто реально у нас є певні проблемки якісь з охолодженням. Так, при цьому споживання наше зараз виросло до 86 Вт. Як ви можете розуміти, якщо ви закриваєте кулер, у вас лампа споживає менше і температура одразу падає. А якщо не закривати, то вся потужність іде і лампа починає кочегарити ці діоди там великим струмом. Тобто 140 градусів у нас Dravix. Ну, я думаю, що далі особливо щось там тестувати сенсу немає. Ну, все і так зрозуміло, 140 градусів, 145, відкрите повітря. Куди от білий хрест направлений, там температура зараз на столі 15 градусів. А на лампі 144. Переходимо до іншої лампи. І так, перший зразок від Infolight. Ось така сіра лампа. Зараз я її підключаю і дивимось. Споживання у неї 72,9 Вт. Ось так вона світить. Включаємо тепловізор. І так, лампа Infolight перший варіант.
Споживання у нас зараз 66 Вт, 65. Дивимось за температурою. Так, потужність у нас зараз 44 Вт. Це у нас радіатор закритий. Як ви можете бачити, зараз температура радіатора велика. А це значить, що він достатньо ефективно працює. От я припідніму трошки один край. Ось так за провід, коротше, візьму. Тобто ви можете зрозуміти, що якщо ми закриваємо кулер чимось, кришкою або мало місця в фарі, то у нас буде не те, що написано на коробці. От температура чіпа у нас все рівно тримається 120 градусів. Тим паче це не 145 градусів. Те, як воно світить чи не світить в лінзі, це вже друге питання. В принципі, будь-які ці лампи можна використовувати на дальнє світло. Ось там вони будуть просто пушка. Будь-які лампи, будь-які. Тобто вони холодні, вони споживають дуже багато. То скільки вона проживе, дуже складно сказати при таких температурах. Ну, от зараз от відкрите повітря, от вона 107-108 градусів, там стабілізувалася, там ближче 117, ну, тобто це не 145, це однозначно тут температура. Потужність у неї зараз 72 Вт з половиною. Тобто, як ви можете розуміти, у нас параметри цих лампочок пляшуть від 100 до 35 Вт. Драйвер може відрегулювати потужність в залежності від умов використання. Переходимо до варіанта від Infolight номер 2. І так, лампа від Infolight номер 2 у нас споживає на холодну, можна сказати, 65 Вт. Кулер відкритий. Радіатор. Ось така у нас лампа. Подивимось зараз її тепловізором. Так, лампа від Infolight номер 2. Закриваємо кулер. І дивимось по потужності, що у нас тут. 61. Діоди у нас вже там нагрілися. Хоча, як бачите, 92 градуса. Закритий кулер. Ну, реально кул. Як ви можете бачити, поки що в сьогоднішньому тесті це реально сама холодна лампа. От кулер закритий, вона стоїть на столі радіатором вниз. – 95 градусів. Так, що у нас по потужності? Чесні 60 Вт. Ну, прикольно. Так. Ну, дивимось, ось почала трошки зростати вже температура. Реально холодна лампа. Ну, набагато холодніша, ніж те, що було до цього. Хто не дивився мій тест про D2S і D3S LED, один із останніх, Infolight, там чіп гріється 80 градусів. А в чому прикол? Там лампа працює від ксенонового блока розпалу, а в нього потужність 35 Вт. Тобто потужність напряму впливає на температуру на чіпі. От 94 градуси у нас тримається, радіатор закритий. Ну, погодьтесь, це не 140 градусів. Я знімаю ось нон-стоп.
У нас нічого не відбувається поки що. Ну, дивимось, потужність у нас трошки впала, 59,4 Вт. Ось тримається наша температура близько 100 градусів. Реально потужне охолодження. Тут бачите, в чому прикол? Зараз покажу. Я її не виключав. От вона працює, стоїть на столі, я її не трогав. От вона споживає 59 Вт. В чому прикол цієї лампи? Зараз покажу. Ось, у неї тут такі є рожки. Ось так. Тобто вона, навіть якщо буде вплотну до кришки стояти, то у неї є там зазор. Ось Infolight варіант номер 1. Опа! А цього немає тут, да? Уже плюс. А давайте подивимось DriveX. Опа, немає зазора на DriveX. Давайте подивимось AMS. Опа. Немає зазора на AMS. А тут є. Тобто, якщо у нас буде дуже плотно все, ну і міши перевіримо. Тут у нас взагалі радіатор світиться. Ну, наскільки я пам'ятаю, вона не була сама гаряча у нас. Тобто тут у нас ось так це реалізовано. Так, ну що, знову включу тепловізор і подивимося варіант номер 2 від Infolight ще раз. Так, варіант від Infolight. Споживання зараз 59 Вт. Лампу я ото включив, я її не виключав. От температура у нас тримається 98 градусів. Реально кайфова лампа. Ну, мені подобається, як воно горить. Як вона там світить, це вже друге питання. Але, ну, різниця, відчуваєте? 145 градусів і 97, там 98. От давайте я її підніму отак от догори і подивимося, що відбудеться. Тобто споживання в неї 60 Вт, тут як на коробці заявка. От я її зараз взяв в руки. У нас охолодження повинно ще стати більш ефективне. І ось температура у нас упала до 88,5 градусів. І продовжує падати. 87. Потужність наша 59 Вт, тобто стабільна. І температура ось у нас 81 градус. Ось така F4 Pro, 45 Вт. Ось так виглядає вона. Як бачите, плоска повністю знизу. Тобто і дирки якісь мінімальні тут. Підключаю і дивимось. Ось так у нас світить лампа F4 Pro. Дивимось температуру на холодну. Так, де вона тут? 58 градусів зростає. Ось так я придумав, як мені знімати це. О! 45 Вт. Так, як ви можете бачити, у нас потужність заявка чесна, 45 Вт.
Тепер я закрию трошки радіатор. Так, ось наша лампочка. От закрив повністю. Та калібровка. От 89. Почала зростати температура. Потужність при цьому у нас 44 вже вата і зменшується. Так, температура чіпа 98 градусів, не буду його шмалити далі. Тобто ця лампа у нас гріється, в принципі, також як і попередня, не дуже сильно в порівнянні з тими лампами, які були до цього. Міші, АМС, DriveX. Це лампа з обманкою, вона добре працює, як мені сказали, з вагами, мабуть, і з іншими машинами. За інші лампи нічого не можу сказати, як вони працюють з канбасом. Ultimate, AMS, можливо, і працює, не знаю. А от міші, якщо працює, то напишіть коментарі. Я ж кажу, я не можу знати всю інформацію про всі в світі лампи, і взагалі мені це не дуже було цікаво, але от народу показати, що таке LED-лампа з іншого боку, а не бігати в рожевій рубашці і кричати: візьмі в мене лампи, вони дуже класні і тому подібне. Ось реальні факти. Хто іще таке робив вам? Фінашин, можливо, там це, знаєте хто це. 44 Вт, 45. Тобто заявка у нас чесна. Температура у нас нормальна, ось 86 градусів. Тобто, якщо буде в фарі достатньо повітря, то в принципі, я думаю, вона там більше 100 градусів не буде нагріватися. Переходимо до останніх двох ламп. Так, лампа DriveX AL03. Ось така лампулька. В принципі, це як декери, F3 і тому подібне. Ось такий там чіп. І от наша лампа. Вона працює. Кулер відкритий, хай буде поки що. Так, 44 Вт споживання. Тобто на холодну у нас все якби нормально. Включаю тепловізор і дивимось. Так, лампа DriveX AL03, 45 Вт заявка. А це пам'ятник свині. Працює пару хвилин, 44 Вт споживання. Кулер відкритий, дивимось, що там з чіпом. Чіп у нас, ось так, візьму її в руки. В руки. Ось так, давайте. – 44 Вт. Температура 96,8. Це 4-кристальний чіп у нас тут стоїть. З одної сторони і такий же самий з іншої. Дивимося, як змінюються у нас параметри. Тобто чіп у нас нагрівся вже 100 градусів. Це відкритий кулер. Як ви можете бачити, нічого такого не відбувається. Температура у нас близько 100 градусів, потужність у нас 44 Вт. Тобто, якщо закрити кулер, давайте подивимось. Він теж у нас абсолютно плаский. Ця штука. І от одразу у нас температура почала зростати. – 105-106 градусів.
Потужність при цьому у нас вже 40 Вт. Продовжує знижуватись. Чіп у нас вже 110-112 градусів. Ну, зрозуміло, як вона працює. Переходимо до останньої лампи. Так, останній зразок у нас на сьогодні це лампи Декер. Вже багато разів перевірені. Ось така червоно-чорна лампа. Споживає вона 44 Вт. Підключаємо тепловізор і дивимось. Декер PL01. Що ми маємо? Ми маємо 118 градусів у відкритому повітрі. Тобто чомусь DryVix у нас гріється трошки менше. Хоча лампи візуально однакові. Споживання у нас також 44 Вт. Кулер відкритий, але чіп гріється сильніше. Так, ну я думаю, зрозуміло, що у нас ця лампа трошки гріється сильніше. І не трошки навіть. Якщо та у нас була там близько 100 градусів, то ця ось у нас 120. Для китайців це нормально. Тому якби не дивуйтеся, я брав з одної коробки дві лампи і вони були там різниця на 20 градусів. Таке насправді було, я там тестував одні лампи. Тому що дві лампи виглядають однаково, а різниця там в 20 градусів, ну, це нормально. У них в букварі написано, що там плюс-мінус 10% похибка є. Ну, якось так. Ще раз дивимось. Потужність. Потужність у нас 44 Вт, 126 градусів. Ну, я вже не буду закривати радіатор, куди ж вже далі закривати. Підведемо підсумки наших сьогоднішніх експериментів з цими лампами. Що я можу сказати? Я не буду їх урівнювати, ви це розумієте, тому що ви бачили температури і 80 градусів, потужності 100 Вт і температури 150 Вт. Тобто лампи реально різні, смисл у нас один і той же, що чим більша потужність, більша яскравість, більше гріється. Ну, якимось дивом, не знаю, якось от реально от напишіть коментарі, яка вам лампа сподобалась більше всього. Мені сподобався Infolight, оцей варіант, другий, з оцими рожками. Палець догори, до нових відео, слава Україні, всім пока. І все.